Громадські активісти Івано-Франківська обурені черговим застосуванням сили до мирних демонстрантів. Йдеться про побиття київських євромайданівців під стінами Святошинського суду 11 січня. Про це вони заявили під час недільного віча в обласному центрі Прикарпаття. Зібрання громади розпочалося з молебення. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, ладимо прости беззаконня наші. На Вічовому майдані юні івано-франківці презентували політичний вертеп. Серед вертепників, попри різдвяних пастухів та янголів, були і нинішні політичні персонажі – президент, прем'єр-міністр та Беркут. Як царем? Я цар єдиний всієї світу і країни. Мій народ, мої закони. Треба ввести заборон. Бімбо? Стій, хто йде? Тебе хто кликав у покої до владики? В нього ж невідкладні справи по розширенню держави. Про особисту солідарність з євромайданівцями заявив місцевий письменник Юрій Андрухович. Літератор обурений жорстоким побиттям екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Так сталося, що я, мабуть, особисто по-людськи знаю його найкраще. І я відчуваю найбільше довіри саме до цієї людини. Тому мені подумалося, що це якось так навіть зовсім не випадково, що саме він у ту хвилину там опинився і саме він став оцією жертвою. Так? Але я хотів би, щоб ми теж всім нашим франківським майданом зараз його підтримували. На Вічі активісти Євромайдану заявили про створення в Івано-Франківську автомайдану та сотні народної оборони. Обіцяють невдовзі пікетувати будь-які установи, які мають стосунок до провладної партії. Є власність навіть центральних тих людей, які десь в Києві, в партії регіонів мають тут власність. Ми хочемо це дослідити. Якщо ми це все виявимо, то ми будемо ці установи пікетувати, будемо робити акції, попереджувальні і все решта. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на Вежі.